Привіт! Хочу поділитися з вами сьогодні рецептом приготування салату по-німецьки, а особливо саме тієї заправочки прикольної, яку вони таку кисло-солодку заправку роблять до нього. Цією заправкою колись мені поділилася німецька сім'я пекарів, у яких я проходила практику як студентка. Тому сьогодні ось будемо робити це. Я беру той салат, який в мене зараз виріс на городі, розумієте? Але у німців у супермаркетах ви знайдете ось такі типи салатів. Копф-салат, айсберг-салат. Це найкльовіші салати, які підходять для цього рецепту. Ніколи, наші україночки, не беріть для салатів оцю от нашу українську білу капусту, тому що в німців вона настільки тверда, і якщо різати цей салат для людей похилого віку, вони не спроможні його прожувати, і вони будуть фекати, бекати вам на той салат. Тому копф-салат або айсберг-салат заказуйте або шукайте на полицях супермаркету, так? Тепер, якщо айсберг-салат, то в цьому салаті дуже мало відходів. Там ви тільки відкинете те реально, що є трошечки підгнивше, чи зім'яте і так далі, так? Все в біомюль, звичайно. От, а що стосується копф-салату, то я вам трішечки покажу, від мене цього року такі, знаєте, я хотіла дуже собі такою бути вже хазяйкою наростити, але мене дуже не вийшло. Але копф-сам салат по собі, це ось така отут утворюється нібито головка, вона дуже м'яка, сочна, така, знаєте, смачненька. От, але з краю цього салату є такі великі, тверді, темно-зелені листки, які вони всі забирають. Особливо в них воно розчине, знаєте, на всяких добривах, і тому ті крайні листки в цього копф-салату, вони будуть такі грубезні, темно-зелені, такі геть прям аж дуже гіркі на смак, так? То ви не бійтеся, ви відривайте їх повністю, прям перший рядок повністю, другий рядок відривайте, викидайте сміття. Мають залишитися світло-зелені і геть отакі аж уже просто біленькі всередині листочки, розумієте, для цього салату, так? От, ну я зараз спробую трішечки щось таке зробити. Якщо ви для двох чи для трьох вам достатньо буде ось такої невеличкої миски, ну скажете, от тут невеличка миска, да? Ну для цього салату це так і треба, так? Тобто ось така, це називається щусель, щусь воду з миски і витрясла, це щусель, але я, так як я буду робити для себе, для більше осіб, то я беру ось таку собі тарелю та буду зараз цей салат туди собі робити. Як ви його робите? Беремо, ніякого ножа нам для цього не потрібно, ми беремо ось так ці листочки і просто їх сюди, на цю тарілочку їх рубаємо, розумієте? Тобто не треба нічого там такого спеціального робити. Ось так ми зробимо зараз. Ось ми маємо уже наш салат весь тут на мисочці. І зараз, якщо у вас немає, наприклад, ні помідорки, ні огірочка, нічого такого іншого холодильничку, зараз нічого страшного немає, він буде теж з нашою заправкою дуже смачним. Але я, відповідно, трішечки прикрашу, я роблю це для себе, зараз нам вдома на вечерю, тому можна, якщо у вас є чи серделька, чи оті, знаєте, такі купуються у супермаркетах уже різані вурст, покидайте їх на цей салатик, дуже смакує разом, так? Ось, якщо у вас є теж сири різні, у німців дуже хороші, смачні сири, от є теж вони і різані уже у продажу, і можете самі порізати, тобто як вам там уже вигідніше, всі люблять дуже шпарен, слово вигідно, так. Візьмемо ще сюди, звичайно, різнем помідорку, от такими я півмісячками її ріжу, розкидаю, як мені заманеться, тут немає, знаєте, ложіть зліва направо чи ще якось там, як я хочу, скільки в мене її є, стільки я собі її тут і кидаю, ці помідори. От, огірочка я теж різну, вже в нас є свої, отже, раз, бачите, як я його, навіть не задумуючись, чи я щось там правильно роблю, чи неправильно. Так, отже, ми його прикрасили. Це вже, на такий гарний випадок, коли все є, ось так воно гарненько виглядає, так? Ось. Ну і наступним кроком буде у нас, власне, соус. Аби зробити соус, нам, звичайно, потрібна баночка. Ну, у нас є банка літрова, півлітрова і так далі, трьохлітрова, ще щось, та, українці, ми українці. Німців немає слова банка.
У них є слово glass для всього. Тобто, відповідно, ви шукаєте «Ich brauche ein Glas». «Ein Glas für die Soße». Це склянку певну для соусу. Тому що ми зараз з вами будемо робити «Soße». Ось. У кожному приміщенні, у кожній хаті знайдеться баночка з-під гірчиці чи з-під мармеладу. Вона буде у вас іти з такою з кришечкою, це дуже зручно потім, бо нам треба буде трусити цей, помішати добре сам по собі соус. Отже, робимо зараз. Нам для цього знадобиться ось такий соус бальзаміко, так? Оливкова олія, сіль, сахар, гірчичка, якщо є, це не обов'язково. Я візьму сьогодні ще дещо, я вам це покажу. Отже, в будь-якій тарі, чи це буде ось така більша банка, чи це буде менша баночка, я зроблю на менші для вас, так? Приблизно сантиметр наливаємо бальзаміко. Дивіться, я отак його піднімаю і починаю лити. Можна менше, ніж сантиметр. Ну так, приблизно я його роблю, і воно виходить завжди кльово. Це мені так показали теж люди. Олійку беру, оливкову. Так? Теж наливаю зверху. Вона ж зверху вся, та олія легша, тому вона буде зверху. Теж десь до сантиметра. Можна менше, хто хоче економити. Олія там оливкова дорога, то ну нічого, як виходить, так? Для смаку її вистачить і менше сантиметра тут. І отако от ми маємо з вами ось стільки ось бальзаміку, трішечки ось цієї оливкової олії. Тепер, для будь-яких отаких гострих соусів, нам важливо знати, що сахару там має бути трішки більше. Тобто, дивіться, як я беру. Я беру ось таку ложку чайну з горбом сахару. Інколи я його люблю ще додати трішечки. Знаєте, мені чогось так подобається, тоді різкіший смак. Солі ж я беру тільки отак от пів чайної ложки, але теж з горбиком, бачите? Хоча солі можна додати, але ну, це має бути половинка. Отак от собі. Пробуємо. Зараз я його буду куштувати, я вам скажу, чи в нас вийшло, чи ні. Для того, аби цей соус не був такий, знаєте, як я говорю, прозорий, такий дуже пісний, туди дуже смачно додати або зане, просто вершки, або є у них в магазинах зауре зане, це типу як такий кефірчик твердий, знаєте, у них дуже воно смачне. Мені оце зауре зане схоже на нашу ряжанку, якщо чесно. Тому от дві чайних ложечки тієї ряжанки. Я сьогодні візьму, у нас є коза, і дуже класний і смачний козиний сир, тому я візьму оцього творогу козиного, прямо так от дві ложечки, дивіться, отаких класних ложки туди. Я його так люблю, то я його викину весь сюди, так? Він не спортить точно там це все. Є. Тепер ми обов'язково сюди теж ще додамо для себе чуть-чуть гірчички. Нічого вона там не спортить, ця гірчиця. Абсолютно. Її навіть і чути не буде, розумієте? Але воно все разом буде давати дуже гарний смак. Так, отже, у нас є оце все тут всерединці. Тепер доливаємо його просто водою з крана доверху. Ну, так залишаємо місце, щоб було ще його там можливість трясанути добре, так? Отже, тепер беремо кришечку. Прикриваємо, щоб воно не виливалося, так? Якщо воно виливається, обмотайте якоюсь бумагою чи рушничком, та й не буде виливатися. От я таке роблю, воно мені ніде не вилітає. Дуже добре. Для чого це треба? Щоб розтала сіль і сахар. Оце саме головне нам зараз його зробити, так? От. Ну, це скоро робиться, тому що творожок цей допоможе швидко розмішати його. І він гарненько, швидко нам розтане. Ну, от ми маємо зараз, знаєте, от вона виходить з такої консистенції. Таке густеньке, аж прямо мені вже слинка потекла. Таке густеньке, класне. Я його, звичайно, буду зараз пробувати, тому що обов'язково треба попробувати. Можливо, ви відчуєте, що забагато солі, тоді десь трішечки ще сахару. Чи навпаки, за солодке, якщо за солодке, то треба оцето ще чуть-чуть линути. Ну, от я зараз спробую. Ідеальний смак. Коротше, так, як оце вони люблять. Отакий от гострий кисло-солодкий соус –